подвір'я позамітали? Позамітали. Кульки повісили? Повісили. Випускники причепурили? Причепурили. Вчителям та завчам зачіски зробили? Зробили. А в небесі канцелярії погоду замовили? Замовили. Буду складати і вчителям кредит давати. Чуть не свідку я читаю, тому подався в депутати. Бо для того, щоб закон прийняти, можна цілий місяць букви розглядати. Попрямую я у президенти, для цього маю сильні аргументи. Матвій – банкір, Єгор – комерсант, ось мій фінансовий гарант. Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були в майбутті. Настав час розлуки з вчителями, однокласниками та рідною школою. Руки пролетіли як мить, але кожен з вас буде згадувати їх як один з найкращих яскравих моментів на своєму шляху. Чи можна забути ті чарівні почуття бурхливої, веселої молодості, злети та падіння, сміх, сльози, дружбу і перше кохання? І лишиться головне. Покидаючи стіни рідної школи, ви вступаєте у непросте доросле життя. Настав ваш час. Україна чекає саме на вас. Зичу вам щасливої долі. Любим, і що на це сліпо вирує, куди не знам куди. Любі все нове бої, а дане живе ране, більше не бої. Звонки умолкнут, стихнет шум и гам. И лишь воспоминания в разговорах звучат повсюду, будет тут и там. Вы подросли, окрепли, возмужали, готовы горы на пути свернуть. Ваш день настал, его вы все так ждали. Сомнения прочь, смелее, в добрый путь.